В Іршаві триває капітальний ремонт вулиці Шевченка. Навіть в умовах карантину дорожники не припиняють роботу. Дуже приємно, що ремонтують. І дуже значимо, тому що дійсно було вкрай вже занедбання наші дороги. Життя продовжується і під час карантину також треба робити, але, звичайно, в таких відповідних умовах захисних. І добре, що якраз тепер, по-моєму, трохи обмеженіший рух і, здається, їм краще робити, я так думаю. Останній капітальний ремонт тут проводили понад 20 років тому, розповідає міський голова. Тож зараз дорогу встиляють декількома шарами асфальтобетонного покриття. Продовжується ремонт вулиці Шевченка. Це, якщо в межах області, дорога Іршава-Виноградів на ділянці Іршава-Сільце. Кілометр 100 повинні зараз устелити в межах міста Іршави, другим шаром вирівнюючи асфальтобетону товщиною 5 сантиметрів. Очільник міста каже, свою роботу підрядники виконують сумлінно та без запізнень. До речі, їх аж четверо. У нас основні 4 центральні дороги – це вулиця Фьодорова, Гагаріна, Шевченка і Білецька. І на всіх 4 тендера повигравали різні підрядники. От дану дорогу виконує «Технобудцентр». Виконують вони дуже якісно. Дорогу по вулиці Білецькій Мега ЛТД, частину Бруківку перекладає ДП «Фортуна» і відповідно Мукачівці у нас виграли, Мукачівський райшербу виграло в нас тендер по вулиці Гагаріна. На ремонт автошляху вже витрачено понад 13 мільйонів гривень. 10 із них – це державні кошти. 3 – виділили з міського бюджету. Це дуже такий характерний приклад співпраці області, народного депутата і ради базового рівня. Значить, нам сказали так, якщо міськрада піде на зустріч і виділить свої кошти теж для співфінансування, тоді буде виготовлятися проєкт і буде будуватися ця частинка дороги. Оскільки в минулому році із державного бюджету не було ні копійки. Після того, як я Валерію Валерійовичу Лунченку пообіцяв, що ми виділимо 3 мільйони гривень з міського бюджету, тоді було виділено відповідну суму також до 10 мільйонів було виділено з державного бюджету і відповідно отак співфінансування. І 27 мільйонів ще розглядається, щоб верхнім слоєм встелити до сільця. Пан Степан додає, відновлення вулиці Шевченка планують завершити ще до пасхальних свят. Після чого капітальний ремонт розпочнуть на вулицях Гагаріна та Федорова.